Різдвяний настрій ще триває. У Спасо-Преображенському соборі зустрічали маленьких гостей. До обителі завітали діти з дитсадка номер 19 «Вогник». Їм показали різдвяний вертеп, а батюшка привітав малечу та подарував іконки. Маленькі гості теж прийшли не з порожніми руками. Вони передали солодощі та колективний малюнок із символічною назвою «Рука Бога». Мы приходим сюда каждый год обязательно на Рождество к вертепу. Это стало нашей доброй традицией. Мы считаем, что в детях нужно воспитывать и сопереживание, любовь и веру. Сегодня мы вот так пришли, видите, вот просто с дарами. А обычно мы приходим, мы еще здесь и поем, и вместе с нами поют священники. Так что бывает по-всякому. Дорослі кажуть, що такі візити – це не релігійне виховання, а передусім наповнення маленьких сердець добром та любов'ю, які вони принесуть із собою додому.